7 ракет С-300. Росіяни продовжують обстрілювати Харківщину. За словами очільника області Олега Синігубова, близько опівночі ворог наніс ракетний удар по Чугуєву. У місті пошкоджено заклади освіти та приватні будинки. Як минула доба в обласному центрі у Харкові, розпитаю міського голову Харкова Ігоря Терехова. Я вас вітаю, пане Ігоре, слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, росіяни гатили по області. Чи дістали вони і Харків? Так, дійсно, вночі були потужні обстріли Харківської області, постраждало місто Чугуєв, і там зруйнований приватний сектор, освітні заклади. Але що стосується міста Харкова, на щастя, сьогодні ситуація більш-менш спокійна, і на протязі сьогоднішнього дня, хоч і лунали повітряні тривоги, але обстрілів не було. Ніч теж пройшла більш-менш спокійно, але враховуючи те, що лунають повітряні тривоги, я завжди закликаю наших харків'ян бути завжди обережними і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Зараз хочу повернутися на рік назад, на 1 березня, коли поцілили в облдержадміністрацію. І от напередодні з'явилася інформація про те, що СБУ затримали доцента Харківського університету, який працював на росіян. Він коригував ракетні удари. Які ще завдання він виконував? Чи причетний він до того обстрілу, наскільки вам відомо, і, можливо, знаєте якісь нові деталі цієї справи, якими можете поділитися? Ну, перш за все, хочу сказати, що стосується того жахливого обстрілу, який був 1 березня минулого року, коли, на жаль, були вбиті 44 людини. Це переважно молоді люди, це волонтери, і це жахливі події. Був вирок такий щодо довічного ув'язнення того чоловіка, який наводив ці російські ракети на будівлю Харківської військової обласної адміністрації, коли були загиблі. І це справедливий вирок, і ми повинні розуміти, і саме головне, щоб усі зрадники зрозуміли, що невідкладність покарання буде. І вони обов'язково будуть покарані, незважаючи на час, який минув. Що стосується цієї події, коли СБУ затримала теж навідника, доцента одного з харківського вишу, хочу сказати, що цей чоловік наводив ракети, які потрапляли і вбивали людей. І я маю надію і впевненість в тому, що він буде засуджений і понесе заслужене покарання. Тому дійсно була переписка в нього, було вилучено співробітники СБУ. Я дякую їм за оперативність, за швидкість затримання таких наводчиків, зрадників, які свою рідну Україну зраджують. Тому вони будуть покарані, і це я впевнений в цьому. Тому цей чоловік був такий, знаєте, хоч і доцент, але він такий був ідейно влаштований, проросійський, і наводив ракети на житлові будинки харків'ян. А невідомо, скільки коштує зрадити свою країну? Знаєте, хочу сказати, я не розумію цих людей, скільки б їм не платили, але вони зрадили основне. Це свою рідну родину, це своє рідне місто, і вони причетні до вбивства людей. А скільки загалом на сьогодні вже виявлено таких от ворожих агентів у Харкові? І можете якось підсумувати, що їх об'єднує, чим вони схожі? Ви знаєте, хочу сказати, що це динамічна цифра, яка є сьогодні, і кожного разу після прильоту, от, наприклад, хочу сказати, що 6 жовтня у нас був прильот, коли загинула дитина 10 років, його бабуся, і вже наші співробітники СБУ, вони знайшли
того зрадника, який наводив ці ракети на житлові будинки Харкова, і вже він заарештований. Хочу також сказати, що я дякую і Національній поліції, і ДБР, і співробітникам СБУ, і ГРУ, які оперативно затримують цих зрадників, і це головне. У вашому регіоні постійно, от ви сказали, що і вчора, і сьогодні лунали тривога. І от мені цікаво, як навчаються діти. Зокрема, от у селищі Коротичі Харківської області почали зводити укриття, яке одночасно зможе вмістити близько 500 дітей і вчителів місцевої школи. Така собі школа під землею. Про це повідомляв очільник області. Плануєте щось подібне в Харкові робити? Ну, хочу сказати, що дійсно для нас дуже важливо, щоб наші діти, школяри мали можливість навчатися не тільки в режимі онлайн, а в режимі офлайн, віч-навіч. І тому ми з 1 вересня розпочали навчальний процес у метрошколи, як ви знаєте. Крім цього, ми перше місто, яке почало будувати під землею повноцінну школу. Сьогодні ми працюємо і дуже швидкими темпами будуємо цю школу. Ця школа розрахована на 450 учнів в одну зміну. Ми будемо працювати в дві зміни. І я маю надію, що ми швидко побудуємо цю школу. Вже є проєктно-кошторисна документація, вже ведуться роботи на будівництві цієї школи. І моя мета, щоб у кожному районі міста Харкова з'явилася підземна школа для того, щоб наші учні, наші школярі, наші діти мали змогу навчатися. Пане Ігорю, я вам дякую і в реалізації ваших планів успіхів вам. Дякую, що доєднались до ефіру. Про оперативну ситуацію в Харкові ми говорили з міським головою Ігорем Тереховим.